З березня 2023 року оновлено порядок прийняття рішень про реєстрацію чи відмову в реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі. Зокрема, змінами до порядку передбачено внесення змін до додатку першого – це рішення про реєстрацію чи відмову в реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Друге – це запроваджено новий додаток другий – це повідомлення про недостатність пояснень та документів для розгляду комісії регіонального рівня питання щодо прийняття рішення реєстрації податкових накладних. Якщо раніше комісія мала впродовж 5 робочих днів ухвалити остаточне рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних, то нова редакція порядку передбачає проведення цього процесу у 2 етапи. Перший етап передбачає реєстрацію або відмову в реєстрації таких податкових накладних, якщо платником надано пояснення, впродовж 5 робочих днів і надсилається платнику рішення за формою додаток 1. На цьому може все завершитися. А може бути другий етап, який передбачає надсилання платнику повідомлення про необхідність надання додаткових документів та копій необхідних для підтвердження інформації, зазначеної в податкових накладних. Далі платник має 5 робочих днів, щоб подати до контролюючого органу додаткові пояснення та копії документів. Після того, якщо він надав, комісія регіонального рівня, знову ж таки, має 5 робочих днів, щоб прийняти рішення про реєстрацію чи відмову в реєстрації податкових накладних. Якщо платник не надав або надав з порушенням заповнення документів, то приймається рішення про відмову в реєстрації таких податкових накладних. До слова, усі додаткові документи надаються виключно в електронній формі з дотриманням цифрового підпису і документообігу. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіо, компанія «Раї».